Яку зачіску носили козаки? Оселедця. Яку зброю козаки любили та поважали найбільше? Шапка. Кого не допускали на січ? Жінок. Що було символом влади гетьмана першого кошового отамана? Булава. Як називалися козацькі човни? Чайка. Де була заснована перша січ? На острові Хортиця. Яку страву вважали улюбленою у козацькому меню? Казацькому меню, пожалуй, страву, сало та борщ. Який одяг носили козаки під час бою? Чоботи та шаровари. Який головний атрибут козацького строю на голові? Шапка або кашкет. Хто очолював козацьку громаду до січі? Кошовий атаман. Який народний танець був улюблений у козаків? Гопак.